Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 750-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 14 березня російські загарбники здійснили чергову атаку по цивільній інфраструктурі Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської області. Загалом ворог випустив по території України 36 ударних безпілотників, а також ракети. Протягом минулої доби відбуло 79 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 64 авіаційні удари. Здійснив 93 обстріли з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.